как говорят, артиллерия – бог войны, а бог на той стороне, где липшая артиллерия. На М3-7 А2 липше, чем 2,65. Кожен артилерист, який працював на радянських системах і на американських, то ми просто в захваті від цих гармат, тому що високоточність цих гармат, мобільність, швидкість і простота наведення. Пам'яталося мені 24 квітня, коли ми бахнули 420-х міномети, плюс була ще гармата, по-моєму, Д-30, і там склад БК і жива сила противника. Вони такі, золоті вже мають бути ці гармати. Для мене, я думаю, що і для всіх, найкраща награда, коли піхота каже дякую. Гармата! Така тендітна дівчинка, тому що там багато всього є, пневматика, гідравліка, все треба обслуговування. Ну, як дорога автомобіль, як дорогий годинник швейцарський Монблан, воно потрібно своє обслуговування, але воно цього вартує.